Золоте весілля відзначають рідко, але якщо й відзначають, то це стає дійсно значною та радісною подією для ювілярів. Це свято дозволяє відчути згуртованість і єдність родин. 9 подружніх пар, які півстоліття разом, завітали до міського РАЦУ, аби вдруге взяти шлюб і через 50 років, а деякі 60, вимовити своїм обранцям так. Серед золотих ювілярів і подружжя Ліпшиць, випускниця балетної школи і курсант. Та одна на двох зворушлива історія кохання. Дівчина Світлана вперше в житті опинилася у радянському Заполярі. Просто хотіла побачити сніг, а зустріла там свого судженого. З тих пір вони не розлучаються. Приїхала, понравилась, осталась. І 7 років в місті. В Заполярі. Півгода сніг, 10 років зими і 2 місяці літа. Треба будувати сім'ю і відноситися до неї. Как положено, расставить приоритеты, что главное в жизни. У нас, например, была семья, муж так сказал, один работает, другой занимается бытом. А це діамантове подружжя. У радості та горі вони вже разом 60 років. Владислав Іванович та Олександра Петрівна познайомилися на танцях. І вальс Арама Хачатуряна «Маскарад», який попросила акордеоніста Владислава зіграти для себе учасниця самодіяльності Олександра, став для них доленосним. Нині у подружжя троє дітей та шестеро онуків. У нас шестеро внуків. Уже шестеро внуків. Это три девочки и три мальчика. А самым маленьким у нас 2,5 месяца. Вот какие мы счастливые, когда мы получили к 60-летию свадьбы такое двойнятка. Анечка и Ванечка. Как хорошо, что не другую я нашел, а именно ее. Я счастлив. Бабушка женщина амбициозная была всю жизнь, и дедушка с характером. Они друг друга любят, и я очень рада прийти сюда. Ну і якби порадуватися вместе з ними. У цієї золотої пари життя теж склалося вдало. Мають дітей та онуків. На запитання 50 років разом – це мало чи багато, відповідають, не задумуючись. І з особливим трепетом згадують своє перше знайомство. Дерев'я багато посаджено, і будинок шикарний, і все, і жінка шикарна. Дай Бог їй здоров'я. А у мене муж самий. Здоров'я їм, довгих років, тому що пройдено дуже багато всього. Хочу, щоб як можна довше вони жили, нас радували, тому що поки є батьки, ми ще діти. Мама любить папу, папа любить маму. Любов, вона все переміт. Вони підстраюються друг к другу. Они делают все, что вообще к ним приходишь, как к родителям. Я уже сам, скоро внуки будут. Но ситуация, к ним приходишь, хочется даже прилечь на подушечку, потому что к родителям пришел. Шлюб – це жадання двох створити єдність більшу за них самих. Шлюб – це глибока взаємна повага тих, які сповнені цим єдиним бажанням. Подружжя Фасі поділилося секретом щасливого спільного життя. Я молод був. Моя душа в то время радостно кипела, и ни одна в кудрях моих еще сединка не белела. Среди красавиц молодых одна была, и долго ею, как солнцем, любовался я, и, наконец, назвал моею. Все 50 лет счастливы, и желаем молодежи, чтобы у них была терпимость, любовь, благополуччя, друг друга понимали, і завжди буде крепка сім'я. І трудились хорошо. І трудились. Недарма кажуть, де кохання, там і Бог. Той, хто йде по життю з вірою, обов'язково має бути щасливим. Ці золоті подружжя вірять, що попереду у них багато років спільного життя. Коли є родина, все родинне, воно має відлуння у місті, на вулицях міста. Коли в родині лад, то і в місті лад, тому що Херсонська велика родина повинна жити в ладі, в любові, в благополуччі. Все те, що сьогодні наші золоті пари говорять всім нам, херсонцям. Люди ці заслужили життя, заслужили своїм трудом, заслужили відношенням друг другу, заслужили відношенням к сусідам, к уважаю, к херсонцям, к суворовцям. Нині у Херсоні проживає більше 200 сімей, які можуть похвалитися 50-річним стажем сімейного життя.